Привет всем! Сегодня кошелопы в Киеве. У меня очень непростая задача в одной передаче рассказать про Киев. Мои плюсы: удобная обувь, проездной на метро и очаровательная улыбка. Из минусов у меня только один день, и я совсем не знаю Киева. Для тех, кто не знает Киева и ограничен в средствах и времени, предлагаю знакомиться с городом по станциям метро. Больше всего достопримечательностей на Контрактовой площади. Здесь и Замковая гора, и множество церквей и храмов. Храм пророка Ильи, храм священномученика Макария, Десятинная церковь, Крестовоздвиженский храм. Украшает Контрактовую площадь фонтан Самсон. Над фигурой Самсона расположена круглая ротонда, а на крыше возвышается статуя апостола Андрея. На этой станции метро можно посетить аптеку-музей, музей гетьманства, музей одной улицы. Ой, чуть не проехали свою остановку. Выходим. Мы вышли на станции метро Хрещатик. Хрещатик – это главная улица Киева, длина которой составляет более 1 километра. Свое начало Хрещатик берет у Европейской площади, проходит площадь Независимости и заканчивается на Бессарабской площади. Название улицы Хрещатик происходит от Крещатого Яра. В документах 17 века вся эта местность называлась Крещатой долиной. Улица была создана в начале 19 века. До этого времени Крещатиком называлась местность вдоль Днепра, где Владимир Великий крестил своих домочадцев. А вот достопримечательности в районе метро Крещатик. Пассаж, дом с химерами, мост влюбленных, дом плачущей вдовы, памятник Паниковскому и бронзовым каштанам. А вот достопримечательности в районе метро Майдан Незалежности, Европейская и Михайловская площади, памятник княгине Ольге и Андрею Первозванному, кукольный театр, музей почты, арка дружбы народов, канатная дорога и многое другое. Вот мы и дошли до того места, без которого уже никто себе не представляет современный Киев. Расскажи, какое на тебя впечатление произвел Майдан? Майдан на меня произвел сильное впечатление. Я вот иду по улицам и вижу шины, щиты, пробитые пулями. Я понимаю, что хоть Майдан уже прошел, но он все равно останется в серцях і душах людей. Ми не боїмося, тому що ми були всі ці дні, коли була тут революція,
І ми хотіли показати, щоб у нас є 3 хлопчики. Це найменший Степан, другого звати Іван, а третього звати Василь. Їм було дуже цікаво, що відбувалося, тому що я ходив сюди на Майдан і бачив ці всі події, як це все відбуло. І вони з дитинства повинні знати добру історію, оскільки вони тут дуже багато разів були на Майдані і бачили стільки тут вінків. Вони знають, що тут загинула якраз Небесна Сотня, яких тут на цій вулиці стріляли снайпери. Друзья, я вас приглашаю в театр оперетты. Найпрестижніша дитяча премія «Диво дитина-2014» запрошує фіналістів. Для здобуття премії «Диво дитина» запрошуються діти віком від 4 до 13 років, які мають досягнення або відкриття у науково-технічній сфері. Переможці та призери обласних, республіканських і міжнародних інтелектуальних ігор, шкільних олімпіад, спортивних або творчих змагань, фестивалів та конкурсів. Діти, що зробили героїчний вчинок, а також мають феноменальну інтуїцію та пам'ять, володіють даром передбачення або чутливістю до енергетики. Президент премії «Диво дитина» Віктор Новіков та голова журі народна артистка України Ольга Сумська вітали переможців. Отже, ми раді вітати всіх, хто сьогодні прийшов відсвяткувати ще й день радості та захоплення, сім'ї та дитинства. Всі, хто має відношення до цього благородного свята. Хочу, щоб ви вшанували наших ведучих сьогоднішнього свята. Це Макс Філіп, Наталя Гончарова і наші талановиті діти. Браво вам! Вікторе Миколайовичу, скажіть, звідки виникла ідея створення премії «Диво дитина»? Идея вручения премии возникла примерно 6, а может даже 7 лет назад, в связи с чем? В связи с тем, что мы проанализировали, я и мои некие единомышленники, проанализировали ситуацию, что в стране проходит много разных фестивалей, конкурсов, предметных олимпиад, соревнований спортивных для детей. Но итоговое мероприятие, которое могло бы подвести итог всем этим соревнованиям, не было. Поэтому мы и решили вручать премию самым детям, которые уже выиграли много соревнований, турниров, олимпиад предметных в течение года. Подвести итог прошедшему году в начале Нового года. Всі номінації, всі дітки гарні, старанні, талановиті. Знаєте, душа радується, серце радується. Тому що дитина – це щастя, це життя. I should have said it before. Try to hide it, fake it.
пожелать им и, главное, их родителям, чтобы они все-таки поддержали деток. В любом случае, те, кто сюда приехал в Киев, уже прошли очень серьезный отбор, и это, в общем-то, лучшие дети, которые подали заявки на свое участие, поэтому они уже молодцы, и не хочется, чтобы они расстраивались. Мне хочется, чтобы на этих детей равнялась вся Украина, потому что дети – это необычайный потенциал, и очень важно, чтобы родители вовремя заметили, поддержали, потому что есть такая хорошая английская пословица: вы детей не воспитываете, они все равно будут похожи на вас, поэтому воспитывайте себя. Найгероїчніші, адже з таких дітей хочеться брати приклад, надихатися. Це справжні герої. Нам є ким пишатися. Саме ця номінація найголовніша, мені здається. В нашій країні зараз найважливіше бажати миру. Я б дуже хотіла, щоб всі дітки в нашій країні були щасливими, жили в мирній країні і не дивились новини про війну, а могли розвиватися і прославляти нашу країну у всьому світі. Це великий труд, це величезний труд. Люба робота, якщо ти нею займаєшся, а не просто лежиш на дивані, чекаєш якихось результатів, чекаєш, тебе похвалять. Просто так не похвалять. Треба працювати. Працювати над собою, працювати, здобувати щось нове, навчатися і постійно бути в процесі. Я залюбки, як мама, як українка, хочу побажати, аби ми до наших дітей були уважними. Шановні наші батьки, якщо ваше дитя обдароване, я переконана, що всі вони обдаровані, треба це вчасно помічати, надихати своїх дітей, бути небайдужими. Я розумію, що всі зайняті, немає коли, але дитя – це золото. Пані Анжеліка, розкажіть, яка номінація вас найбільше вразила? Ну, не можна сказати, що якась одна номінація вразила, тому що одні дуже розумні, інші дуже талановиті, треті маленькі, а вже от скільки всього вміють. Ну, а герої просто, звичайно, бере за душу кожна історія. Тому всі діти, які сьогодні виходили на сцену, і всі діти, яких ми нагородили, вони фантастичні, вони прекрасні, вони ті люди, якими ми дуже і дуже пишаємося. Из всех номинантов, которые сегодня были на этой сцене, мне больше всех в сердце запала Даша Шишанова. Она стала победителем номинации «Самый спортивный ребенок», «Чудо-спортивный ребенок». Девочка, которая в свои 8 лет жмет штангу, 45 килограмм, она в любом случае достойна уважения. Что это дитё не лазит где-то по задворкам, а она тренируется, и видно вот даже потому, как человек себя несет, что она безумно скромна. Нам от самого порога жизнь раскинула пути. Выбирай свою дорогу и по ней смелее иди. Пусть к тебе придет удача, если честно ты прожил. Пусть судьба тебе назначит то, чего ты заслужил.
рубежом мосты. Ненавидим мы и любим, разрушаем и творим. И в жару, и в холод лютый мы друг другу говорим: только помни, в грохоте ритме века самое главное в жизни професія быть чоловіком. Найпрестижніша всеукраїнська дитяча премія «Диво Дитина-2014» відбулася. Всі переможці отримують дипломи та мають право і надалі величатися титулом «Диво Дитина року». З вами була Софія Ахназарова та Диво Кашелопіки. До нових зустрічей, мої любі телеглядачі. Па-па! Придет удача, если честно ты прожил. Пусть судьба тебе Друзья, я вас приглашаю в театр оперетты. Не в ту сторону, во-первых, повернулась. І тут Віктору Миколайовичу, скажіть, коли виник... Звідки? Віктору Миколайовичу, скажіть.